Так, отже, цієї ночі росіяни атакували столицю. Мешканці Києва чули роботу ППО з близько 5-ї ранку. Наразі вже відомо про падіння уламків у двох районах міста. За однією з адрес у Шевченківському районі на території підприємства виявили двох загиблих чоловіків. За іншим місцем падіння уламків 24-річна дівчина отримала поранення. Крім того, уламки впали у Дарницькому районі. Там палає дах торгового приміщення. Як повідомив мер столиці Віталій Кличко, пожежно-рятувальні служби продовжують працювати на місцях подій. У Київській обласній військовій адміністрації вже додали, силами і засобами протиповітряної оборони було знищено понад 20 ворожих цілей. Так, абсолютно вірно. І причому в КМВА поточнює, що внаслідок атаки на Київ 3 людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Потерпілим надана медична допомога. Двох поранених госпіталізовано. Тож інформаційна картина, вона швидко оновлюється. Ми за цим слідкуємо. І наш Святослав Тромса, наш журналіст, який сьогодні курсує містом, він якраз готовий розповісти про те, як місто прокидається після нічної атаки. Він перебуває поруч з містом падіння уламків. Святе, привіт тобі, слово. Та, вітаю, колеги. Ми перебуваємо в Шевченківському районі, де сьогодні збили ворожу ракету, і внаслідок падіння уламків відбулася пожежа у кількох будівлях. І ми вже знаємо, от писали про двох загиблих, яких знайшли під уламками, а також двох постраждалих. Ви можете бачити зараз, що на місці продовжують працювати пожежники, медики, поліція. І позаду мене можете побачити також цивільних людей. Вони були, скажімо, очевидцями цього збиття і, власне, очевидцями і друзі є тих постраждалих людей, яких вже забрала швидка, із якими працює. І поки ми, звісно, не можемо потрапити туди ближче, але ми згодом розкажемо більше про сам цей момент падіння уламків, про те, наскільки все зруйновано. Але поки що ми бачимо, що це кілька будівель, які поруч, сусідні. Є частково пошкодження фасаду, є частково руйнування, якби те, що стосується вікон, дверей від вибухової хвилі, але більше будемо вже розповідати трохи згодом. Ну і, звісно ж, щодо Дарницького району, відомо про пошкодження даху у торгівельному приміщенні. Про це також будемо згодом розповідати. Колеги, вам слово. Так, дякуємо тобі, Святе. Святослав Тромса, наш журналіст, який працює на місці події, де впали уламки. Нагадаю, що загалом внаслідок нічної атаки загинуло дві людини, три людини отримали поранення. Наразі така інформація надходить від Київської міської військової адміністрації. До речі, якраз тримаємо з ними зв'язок. Сподіваємося дуже скоро їх побачити у нас в ефірі і детальніше вже дізнатися усю інформацію, їх розпитати.